До обласної адміністрації ромська громада вийшла, щоб сказати «ні» расизму. Та на знак солідарності з постраждалими під час розгрому ромського табору у Львові, який вважають замовним. Вот эта грань, которую сейчас они перешли, это уже нельзя сравнить ни с чем. Очень много ромов по всей Украине, они обеспокоены вот этот беспределом, что творится. И мы уверены, что это, что они, не они сами это делали, кто-то их финансирует. Інцидент трапився у ніч з 23 на 24 червня. Семеро осіб, серед яких 16- та 17-річні особи, напали на поселення. Двоє 19-річних юнаків, 30-річна жінка та хлопчик 10 років – травмовані. А от 24-річний закарпатець від ножового поранення помер. Мирослав Горват зустрівся із сім'єю загиблого. Каже, батьки поїхали до Львова за тілом. Тіло не так буде легко і забрати, тому що тіло знаходиться в моргу, там є моменти, які процедури, які ми маємо пройти. Один із потерпілих у лікарні із 5 колотими ранами на спині та руках. Юнака прооперували. Його стан стабільний. Сам 19-річний Радж-Поп, який отримав поранення, розповів, що чоловіки були озброєні збитами, молотками та ножами. Усіх нападників на ромське поселення та організатора затримали, кажуть поліцейські. Їм вже оголосили повідомлення про підозру. Підозрювані затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Окрім кримінального провадження, відкритого за умисне вбивство, відкрито ще 3. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за ознаками правопорушень, передбачених частиною 1 статті 304 «Втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність» та частиною 3 статті 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної належності або релігійних переконань». Наразі 8 затриманим оголошено про підозру. Варто зазначити, що це не єдиний напад на ромів. Нещодавно подібні акції відбулися в Києві, Одесі та Тернополі. А нині ж ромська громада Закарпаття зустрілася з головою ОДА. Адміністрація писатиме звернення до міністра МВС Арсена Авакова та Сергія Князєва, щоб правоохоронці взяли усі ці події в одне кримінальне провадження. Взяття під свій особистий контроль, щоб дійсно були справи розслідувані, доведені до суду і було винесені покарання, тобто були винесені реальні строки людям. Бо тільки це ми можемо зупинити, якщо ми покажемо один приклад, що дійсно це безкарно проходити у нас не можна. Ми своїм Закарпаття можемо лише позитивний приклад показати всім іншим регіонам. У нас більше 100 національностей проживає, таких ексцесів, таких конфліктних ситуацій у нас в Закарпатті не було. На акцію підтримки постраждалих внаслідок нападу зібралися і дорослі роми, і малі. За їхніми словами, постраждалі у вечір нападу тільки приїхали на місце, де сталася трагедія. У Львові мали намір чесно працювати. При цьому неодноразово скаржилися на погане до себе ставлення. Це тяжкий час, де нам йти? Що йти красти, в тюрмах попадати? І вони йшли чесно заробляти. І постійно мені дзвонили: «Пастир Іван, моліться за нас, бо у нас постійно нападають. Нам мішають чесно працювати». На даний час, коли вже є жертва, коли невинна людина нашої нації помирає просто так, в 21 віці, це просто страх, це ужас. Ромська громада запевняє, що ситуацію не залишить і говоритимуть про випадок дискримінації на рівні Європейського Союзу.